Металевий захист радіатора двигуна і коробки передач для автомобіля Audi TT 8G з 2004 по 2014 роки. Захист ставиться на штатні місця, комплектується всім необхідним монтажним кріпленням. Докупляти, доробляти нічого не потрібно. Вага захисту разом з кріпленням порядка 13 кг. Сталь гарячеката на повишеній жорсткості. Встроєні силиконові амортизатори в тих місцях, де метал може касатися металу, щоб не було вібрацій при експлуатації. Дякуємо за огляд, підписуйтесь на канал. Гарного дня!